Доброго ранку! В ефірі новини на ЮА Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. Депутатам передали вимоги щодо відмови від формули Штайнмаєра. Виставка-перформанс відбудеться в Миколаєві. Не проводити вибори на тимчасово окупованих територіях без деокупації Донбасу, не відводити українські війська, заморозити введення особливого статусу Донбасу. Документ з такими вимогами до українського уряду зачитали представники Національного корпусу «Свободи» та Асоціації учасників та інвалідів АТО на сесії Миколаївської міської ради. Звернення віддали депутатам, щоб народні обранці передали його до Києва. Сесія Миколаївської міської ради. Слово отримав голова обласної організації партії «Національний корпус» Денис Яндар. Озвучує депутатам вимоги до уряду. Наші вимоги – це заморозити впровадження особливого статусу для ОРДО, поки не буде нормального вирішення, нормального документу. Не проводити будь-яких виборів в ОРДО, поки не буде повної демілітаризації, деокупації території та повного контролю по всій лінії кордону Україна-Росія. Заборонити відведення військ від лінії фронту та публічно. Одна з основних причин – нам треба винести це в публічну площину для того, щоб ті ініціативи, які зараз є у владі, по деанонсуванню цих угод, вони були підтримані, ми маємо показати і допомогти їм виправити цю помилку. І перш за все, ми маємо деанонсувати ці мінські квазі-угоди. І знову-таки повторюсь, ми пропонуємо йти в форматі Будапештського меморандуму. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич запропонував депутатам висловити свою думку щодо озвучених вимог. Я розумію, коли такого роду документи, у тому числі, котрі по суті міжнародні документи, вже підписуються, і у них є щось таке, що можливо трактувати по-різному, то, мабуть, для країни України це абсолютно не чітка, а найголовніше – нестабільна позиція. Вона проти нас працює, тому дійсно занепокоєність є. І дійсно це питання необхідно сьогодні у залі обговорити і поставити на голосування. Інші депутати свою позицію не висловили. Голова Миколаївської міської організації політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Ольга Колесник говорить, розчарована побаченим. Втім, нічого іншого не очікувала. Реакція очікувана. Вони ж мають розуміти, що це насправді загроза для державності. І вони, люди їх обрали сюди. Міськраду, депутатами міськради, саме для того, щоб вони захищали інтереси нашої держави. Чому вони так, я ж кажу, багато депутатів просто повиходили з залу, багато просто сидять з такими обличчями, не наче їх це не стосується. В 14-му році, коли ми 7 квітня на площі, там біля Ольшанців, захищали наше місто, жодного депутата я там не бачила. Свою думку щодо формули Штайнмаєра висловив миколаївський міський голова Олександр Сянкевич. Я вважаю, що ми повинні діяти за всіми територіями України однаково. І сьогодні виділяти якісь території може створити прецедент по створенню таких територій в інших місцях України. І тоді ми отримаємо не одну частину України, яка тимчасово перебуває під дією терористичних організацій, а може стати це таким трендом по всій території України. Порядок оформлення і прийняття рішень у міській раді визначається регламентом, тому сьогодні поставити питання на голосування неможливо. Текст має бути оформлений саме як проєкт, він має пройти погодження з відповідними структурними підрозділами, він має бути опублікований на офіційному веб-сайті Миколаївської міської ради і обов'язково пройти погодження профільної комісії. Зважаючи на важливість такого питання загальнодержавного значення, ми вважаємо за доцільне пройти комісію законності і гласності. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Нагадаємо, 1 жовтня у Мінську учасники тристоронньої контактної групи з урегулювання конфлікту на Донбасі підписали документ, у якому погодились на реалізацію так званої формули Штайнмайера, згідно якої Україна офіційно дозволить проводити вибори на окупованих територіях і визнає особливий статус Донецької та Луганської областей. У Миколаєві позавчора відбулись дві акції протесту біля будівлі Служби безпеки України та біля меморіалу «Струни пам'яті». Сьогодні, 4 жовтня о 19:00 на 8-му причалі відкривається виставка «Performance Age». Її організатори – представники платформи MyArt. Захід відбуватиметься за підтримки Українського культурного фонду. Презентація Age є результатом відбору, на який подалися 27 авторів з 9 міст України – Київ, Херсон, Львів, Одеса, Кривий Ріг, Харків, Чернівці, Бердянськ та Миколаїв. До фінального списку потрапили 17 митців. Їхні роботи виконані в різних техніках – скульптура, фотографія, колаж, живопис, інсталяція, відео та аудіоарт. Захід відбуватиметься в рамках Днів сучасного мистецтва у Миколаєві. І на цьому я передаю слово ведучим нового дня. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:30. До наступної зустрічі!